Вітаю всіх, хто сьогодні з нами. На часі новини Жашківського району. І, зокрема, пропоную дізнатися про таке. Єдине питання порядку денного і багато звернень. Друга сесія районної ради. На сесії підняли питання створення громадської ради при районній раді. У Жашкові вшанували ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Семінар «Мудрість віків» у вигляді народних андріївських вечорниць провели у територіальному центрі соціального обслуговування населення. Минулого тижня депутати Жашківської районної ради збиралися на другу сесію сьомого скликання. Примітно, що порядку денному, до якого входило лише одне нагальне наприкінці календарного року питання щодо бюджету, народні обранці відвели хвилин 20. Натомість годину присвятили численним депутатським зверненням, запитам та їх емоційним обговоренням. Розпочали деякі депутати з озвучення своїм колегам підозри у нечесній виборчій грі. Перша сесія Жашківської районної ради сьомого скликання показала позиції новообраних депутатів, що проявилися у негативних діях і наслідках. А саме, можна було спостерігати факти, що Габрет звання представника народу, який обраний, щоб захищати не свої, а народні інтереси. Хочемо зазначити, що серед депутатів сьомого скликання відбулися такі факти. Відхилені ігри, переклад депутатів, продовжність інтересів виборців, фальшування передвиборчих програм, маніпулювання депутатами, які під тиском і шантажем зраджують інтереси громади. Підтвердження цьому є факти нечесної гри фінансового керівника партії «Батьківщина», зокрема Мусика, який в період підготовки до першої сесії шляхом порушень чинного законодавства України, підкупу або шантажу здійснював тиск на депутатів для просунення своїх кандидатур на керівництво Смадерова. На жаль, деякі депутати стали маріонетками в руках впливових людей району і показали, що вони не мають своїх позицій і можуть будь-який час зрадити інтереси виборців і зрадити власну совість. Вносимо пропозицію на наступній сесії заступити звіт про роботу в 2015 році Жашківської РДО Бойко Василя Федоровича. Голови районної державної адміністрації, відповідно до закону про делеговані повноваження районної ради, він буде готуватись районної державної адміністрації відповідно до чинного законодавства. Буде звернення депутатами підтримане чи не буде, цей звіт буде підготовлений. Зауваження були явно запізнілі і щодо регламенту, якого нібито не дотрималися ще при проведенні першої організаційної сесії. У нашій діяльності, як сказав попередній відповідач, важливу роль відіграє регламент районної ради. Тому ми вважаємо, що він зовсім не був витриманий в першій сесії районної ради. А саме, перше, комісія земельна та регламентна засідала по обранню голів, заступників, секретарів без голів фракцій. А саме, партії Афганістану і Свободи, які в цей час готувалися до таємного голосування. Друге, в постійній комісії не було написані заяви до виконавчого апарату ради дивитись положення про постійні комісії. Третє, порушений регламент скликання сесії. Розпорядження про скликання сесії ради доводиться до відома депутатів ради і населення пізніше, як за 10 днів до сесії. Четверте. В земельну постійну комісію входить 8 депутатів районної ради, щоб було порушено регламент роботи ради. Не більше 7. Стаття 49, розділ... Я роз'яснюю. Стаття 49, розділ 12. І на комісії, подивіться, на комісії, де про школу і освіту, і про дитячі садочки, 5 чоловік, із них один черкаський, який тут зовсім не був. Виходить, що 4. І рішення не буде прийнято. Три чоловіки. Я вам кажу, там 4 чоловіки. 5 чоловік. А для прийняття рішення потрібно 3. Рішення потрібно 3 чоловіки, в будь-якому випадку. Хорошо, 8 чоловік. 5 голосів, відповідно до закону. Регламент немає. Читайте уважно регламент. Та я вам показав статтю, подивіться регламент. А скажіть, в мене є. Давайте подивимося. Покажіть регламент, подивіться регламент. Де в кого є регламент? У мене є. Є ваш статті. Чи то когорта депутатів, котрі готували звернення, не дослідили надані до сесії матеріали, з якими і розповсюджувався оновлений відповідно до змін у законодавстві регламент, чи то і справді керувалися старим регламентом, учасники сесії так до кінця й не з'ясували.
Камінець полетів і в город представників ЗМІ. Депутати не могли не втриматись від цінних, на думку самих народних обранців, настанов. Власність у роботі Ради забезпечує ЗМІ. Тому ми просимо надрукувати наше звернення у ОЗ Жашківщина та об'єктивно висвітлювати хід сесії на телеканалі ЗМІ у повному обсязі. Втім, яким чином півторагодинну сесію у повному обсязі розмістити у двогодинному ефірі, при тому не порушити умов ліцензії та не нарватись у кращому випадку на штраф, у гіршому – на позбавлення телекомпанії права мовити, депутати не пояснили. Прозвучало цього дня і звернення однієї з краянок. Радше крик душі матері, котра втратила сина. Депутату Жашківської районної ради Шарлару Володимиру Івановичу від Гончарук Світлани Іванівни, село Нагірна, вулиця Молодіжна, 21. Звернення з 24 на 20 і з 12 на 13 квітня убили мого сина Гончарука Олександра Владиславовича. Чому, як матір, мене не повідомили органи міліції про смерть мого сина? Чому лише через 3 місяці надали мені номер кримінального провадження? Чому експертиза розтину тіла була проведена лише через 4 місяці після неодноразових звернень до Генпрокуратури, Міністерства внутрішніх справ? Четверте, чому не проводилася генетико-молекулярна експертиза з одягу і взуття осіб, уже давно потрібно оголосити про підозру? А вилучені речові докази подали лише через 7 місяців і 4 дні. Виходячи з вищесказаного, прошу включити в порядок денний наступної сесії районної ради звіт про роботу по боротьбі зі злочинністю прокурора Жашківського району Буйка Ігоря Миколаївича та начальника Жашківського РВМВС Ражева Романа Володимировича. Про хід розслідування щодо кримінального провадження від 13.04.15 року з приводу надання інформації прокурора Жашківського району та інформації щодо кримінальної справи. Ми не маємо такої змоги повноважень вимагати від начальника міліції та прокурора звіт. Ми можемо просто дати як ваш депутатський запит про надання інформації конкретно про роботу чи конкретно про якусь справу, на що ви наголошуєте. У Жашківському районі досить тривалий час існує проблема із виплатою заробітної плати та індексації працівникам дошкільних закладів Жашкова. Частково для сплати кошти знайшли. Решту сподівалися отримати з міського бюджету. На засіданні постійної комісії було це питання розглянуто, звичайно, частково. В зв'язку з тим, що ви знаєте, така ситуація із листатками. Вони були передані до Жашківської райради із дефіциту. Тому Жашківська районна рада направила вчорашнім числом листа клопотання до Жашківської міської ради допомогти у виплаті надані субвенції для виплати заробітної плати індексації цим працівникам. І ми чекаємо їхньої відповіді. Можливо, сьогодні вони це питання не спілкують. Після численних дискусій депутати таки перейшли до розгляду питання порядку денного. На отримання центрів соціальних служб для сім'ї та молоді 455 гривень, на територіальний центр соціального обслуговування громадян 174 163 гривні, і на отримання навчально-тренувальної роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які підпорядковані громадським організаціям фізкультурно-спортивних для молоді, 383 гривні. Не обійшлося без суперечок і під час розгляду цього питання. Втім, рішення депутати таки прийняли позитивно. В ході сесії народні обранці обговорювали і звернення свого колеги по депутатському корпусу Сергія Романюка, котрий запропонував у цілях запобігання корупції створити громадську раду, яка, мовляв, може проводити антикорупційні експертизи. Нагадаємо, громадську раду при райдержадміністрації уже створювали, втім її члени не зуміли організувати роботу належним чином. Тепер група народних обранців бачає необхідність у такому дорадчому органі при районній раді. Відносно закону 1700 запобігання корупції, значить, проводити антикорупційну експертизу має право відділ юстиції, а також громадська організація. Громадська організація, громадська рада, люба фізична особа може проводити за свої кошти. Тому у нас для того, щоб не було антикорупційних ризиків, а в країні ведеться боротьба з корупцією, то
корупційних ризиків, а в країні ведеться боротьба з корупцією. Нам потрібно, щоб рішення, наприклад, по бюджету мали антикорупційну експертизу. Експертиза громадської ради зачитується на сесії перед рішенням по бюджету. Комісія окремо, а є експертиза. Громадські ради мають створюватись обов'язково. Тільки ініціювати їхнє створення повинні пересічні громадяни, а не депутати, котрі, до речі, не мають права бути членами громадських рад. Проводити експертизи громадська рада теж має право. Про це йдеться не в одному нормативному документі, зокрема у типовому положенні про громадську раду та в законі про запобігання корупції. Та як повинна діяти громадська рада, замовляючи таку експертизу? Механізм простий, але втілення його тривали в часі. Адже ініціювавши проведення експертизи, громадська рада повинна провести громадські слухання, круглий стіл чи інші заходи, спрямовані на вивчення думки громади. Потім за власні кошти наняти експерта, фахівця, котрий має відповідну ліцензію, дочекатися результатів експертизи та оприлюднити їх. Зрозуміло, коли йдеться мова про необхідність терміново сесією прийняти рішення, такі скрупульозні дії громадської ради можуть привести до негативних наслідків. Тож, подібна профілактика корупції, як мовиться, палиться двох кінців. Коли ми готували проєкт рішення, обов'язково візували юристи, адміністрації і ради. Це для нас дуже зручно. Чому? Тому що ми вже знаємо, що юристи перевірили на антикорупційність, на доцільність, на відповідність чинному законодавству. Якщо ми сьогодні у цей процес підготовки проєкту рішення до розгляду вносимо розгляд у відділі юстиції, треба встановити регламент, за скільки вони повинні розглянути. Якщо ми переносимо це на громадську раду, треба встановити регламент. Уявіть собі, сьогодні приходить зміна, вимога зміни до бюджету, який треба позачергово скликати сесію, а ми кажемо, почекайте, бо в нас є сьогодні потреба дати на громадську раду, дати на відділ юстиції. У нас є юрист в районній раді, є юрист адміністрації. Я згодна, що нам дуже буде безпечніше, коли юристи підпишуться і скажуть, да, тут немає суперечності до чинного законодавства. Але виносити його ще на довший розгляд, це, скажімо так, можна, коли плануємо бюджет, згодна. Коли проєктуємо бюджет розвитку, згодна. Коли плануємо, є ще час. Але коли ми сьогодні готуємо рішення по закриттю року, по змінах до бюджету, ну давайте ще отак розтягнемо його. Депутати хочуть уникнути підзвітності народу. Розумієте? Оце причина. А ми всі повинні знати, що над нами є той народ, який буде контролювати наші дії. Я не бачу ніякого такого поганого створення наглядової ради, громадської ради. Тому що як ці депутати голосують, чому? Значить, чомусь бояться? Чому вони бояться? Я з вас розумію. Я хочу на вашу цю саму таку відверту річ, що ви от хочете таке громадську раду і все. Я вам хочу сказати, чому я особисто не голосую. Тому що ви обрані людьми. Контролювати вас, якщо ви від людей контролює той самий народ, так само і мене. І кожен раз я буду їм говорити. Ви мене обрали, я для вас зробив. Ви хочете створити громадську раду? Хочете говорити з своїми експертами, які ви говорите, за свій кошт власний, ви самі породжуєте корупцію. Де гарантія того, що ваш експерт не буде куплений вами чи вашою фракцією? Ви, шановні, самі не антикорупційний створюєте закон, бо по ньому дієте, а хочете створити навпаки свою корупцію. Свою корупцію. Його треба дотримуватися. Не треба створювати, ви депутати, вам народ довіряє, він вас обрав. І не треба нікого звинувачувати в тому, хто хтось боїться. Я, наприклад, нічого не боюсь. Той народ, який вибрав мене, бачить кожен мій крок. Система контролю за органами влади повинна бути. Контроль громадська рада може здійснювати, але через доступ до інформації, звернення громадян, проведення громадських обговорень, експертиз тощо. І всі зауваження до органу самоврядування можуть носити лише рекомендаційний, консультативний, тобто дорадчий характер. Про що йдеться у постанові Кабміну про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. Окрім того, досліджувати ситуації, які виносяться на обговорення на сесії, можуть самі депутати, працюючи у складі комісій. Громадська, хто приймає бюджет? Районна рада. Районна рада, ви приймаєте. Ви будете перевіряти своє рішення? Та ні, не будете. Я розумію, що громадська організація, громадська рада – це не депутат. А якщо, наприклад, є питання, які сьогодні треба вирішити, а завтра його треба підписати?
А якщо експертиз дати мені відповідь, будь ласка, навіщо цей закон про протидії послуг? Дмитрій, районні ради створена комісія. Як бюджетна комісія, яка це питання розглядає. Будь ласка. І винайшли проблему з роботою комісії. Наприклад, практична ситуація на минулій бюджетній комісії. Прийшов представник з гідрокультури. Елементарне бюджетське питання. Купити вікна. Всі тільки за. Ми без проблем купити вікна. Но було чітке запитання, да? Хто буде їх поставляти, ці вікна? І чи було проведено якийсь аналіз, наприклад, не тендер, не тендер, просто який конкурс, наприклад, чи було залучено один, два, три претендента, да? Ми не знаємо, хто їх буде ставити. Вони ні перед ким не виступали. Розумієте, ці люди будуть надавати нам матеріальні цінності, ми за них будемо платити державні гроші. А ми не знаємо, чи вони якші. Але комісія не має права заслухувати отих поставщиків. Заборонено. А громадська рада має право їх заслухати. Ви маєте право так само. Що ви за аналізи? Ви хочете, щоб хтось за вас роботу робить? Дивіться, ви депутати районної ради, так? У вас є підозра, що є зміни вищі, у вас є інформація. Будь ласка, роботи ось і з собою, говорить, є поставщик, який може за квадратний метр давати не 1000 гривень, а 800 гривень. І питань немає, це ваше право. Для чого ще нанімати якісь людей, платити їм гроші, щоб робити їх експертизи? До спільної думки щодо обговорюваної теми народні обранці так і не дійшли. З огляду на попередній досвід роботи громадської ради при РДА, питання її створення, очевидно, ще порушуватиметься не раз. Із сьогоднішнього дня, 15 грудня, вступила в дію реформа прокуратури. Відтак у Черкаській області діятиме 5 місцевих прокуратур, які повинні замінити собою 22 районні прокуратури. Центрами обрали Черкаси, Золотоношу, Звенигородку, Умань та Смілу. Жашківська прокуратура віднині стала відділом Уманської прокуратури. Відбулося скорочення, тепер прокурорів у нас не 6, а 4. За неофіційною інформацією, очолить відділ Олександр Скрипник. Поки що офіційного призначення немає. Чотирнадцятого грудня 1986 року було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху 4-м енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. Зараз цю дату багато хто називає просто днем ліквідатора. Цей день пам'яті давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. У Жашкові про цю дату не забувають. Пекельний вітер по душах метель. Чорнобильський пил на роки опадає. Годинник життя беззупинно іде. Лиш пам'ять усе пам'ятає. 14 грудня біля пам'ятного знаку чорнобильцям у Жашкові зібралися представники районної та міської влади, різних служб та установ, громадськість, усі небайдужі, аби віддати шану усім, хто пішов у бій із ядерним вогнем, щоб зупинити ланцюгову реакцію смерті. Добігає до кінця третє десятиліття від часу аварії на Чорнобильській АЕС. Ця катастрофа стала суворим попередженням про крихкість земної цивілізації і вимогливим нагадуванням людству про його відповідальність перед довкіллям. 14 грудня 2006 року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим атомним реактором Чорнобильської станції. То щороку саме цього дня ми вшановуємо відважних ліквідаторів, хто, на щастя, поруч з нами, і вклоняємося пам'яті тих, хто пішов за межу вічності. У скорботну хвилину задумаємось над нашою долею, долею наших дітей, нашої України. Шануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Цього року виповнюється 29-та річниця від моменту здачі в експлуатацію об'єкту «Укриття» – саркофагу, котрий забезпечує зберігання радіоактивних відходів на аварійному реакторі. Зведення бетонного могильника почалося одразу після аварії і тривало трохи більше півроку. Учасникам тих трагічних подій вдалося зробити неможливе – в рекордні терміни закрити зруйнований четвертий блок бетонним коконом і зупинити подальше розповзання радіоактивного зараження. Щодня на будівництві працювали до 11 тисяч робітників, інженерів, військовослужбовців. 14 грудня 1986 року було офіційно повідомлено про завершення будівництва укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської станції.
Починаючи з 2006 року в Україні відзначається ця пам'ятна дата. Чорнобильська трагедія стала тяжким випробуванням, яке залишило глибокий слід не лише в пам'яті, а й в долях людей. Дозвольте мені від імені голови Жашківської районної державної адміністрації Бойка Сергія Федоровича і від себе особисто висловити вам велику вдячність та засвідчити свою шану за ваш героїзм та самовідданість. Адже ціною власного життя та здоров'я, без вагань та роздумів, ви ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Закликаю всіх присутніх схилити голови перед неоціненним людським подвигом, мужністю, відвагою ліквідаторів, які не думали про нагороди, відзнаки, не ховалися за спинами товаришів, берегти у своїх серцях вічну пам'ять живим і світлу пам'ять про загиблих. Пройшло вже 29 років з того часу, як відбулася на Україні сама найбільша техногенна катастрофа – це аварія на Чорнобильській АЕС. За роки, які пройшли, ми чітко собі уяснили, яку величезну проблему несе за собою використання високих технологій. Минають роки, підростає покоління за поколінням, для яких аварія на Чорнобильській АЕС стає явищем доісторичним. Але ми щороку маємо і зобов'язані збиратися тут, в цих священних місцях, для того, щоб сказати їм, не забувайте, шануйте героїв і ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Ми зобов'язані їм життям. Ті люди йшли туди не заради подвигу, слави чи пільг. Вони йшли за покликом серця. І ви повинні пам'ятати всі про те, якою дорогою ціною їм ця перемога вдалася. Чорнобиль практично торкнувся кожного з нас. Хвороби, скалічені долі наших рідних, близьких і зовсім невідомих людей, хто ліквідовував наслідки аварії. Ми у невідплатному боргу перед ними. Тож шанувати маємо не в ряди годи, а постійно, щодня огорнувши увагою, розумінням, теплом і любов'ю. Чорнобильська аварія стала подією великого суспільно-політичного значення для СРСР і світу. Радіоактивне ураження зазнали близько 650 тисяч осіб, насамперед ліквідатори катастрофи. Окрім загиблих працівників АЕС і пожежників, до них слід віднести військовослужбовців і цивільних осіб, що брали участь у ліквідації наслідків аварії, і мешканців районів, що піддалися радіоактивному забрудненню. Чимало їх і на Жашківщині. Від імені Жашківської районної організації, Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль країни» я висловлюю слова своєї найщирішої подяки вам, всім присутнім, які прийшли шанувати ліквідаторів аварії на ЧАЕС живих, членів їх сімей, висловити шану пам'ять померлим та загиблим ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Я висловлюю слова подяки керівництву міста та району, які організували цей захід. Вдячний всім тим людям, лікарі та персонал центральної районної лікарні, працівники управлінь пенсійного фонду, соціального захисту населення, всіх інших організацій та установ, які допомагають виживати ліквідаторам в цей нелегкий час для нас та держави. Я також вдячний народному депутату України Нечипоренку Володимиру Миколаївичу за його підтримку, постійну підтримку інвалідам аварії на ЧАЕС. Депутату обласної ради Погорілому Віктору Григоровичу за те, що він знайшов можливість і фонд знайшов можливість надати допомогу вдовам чорнобильців. До речі, у нас мають статус 45 вдів. За цей рік цей світ залишили 40 всіх категорій чорнобильців. Живих ліквідаторів залишилось у нас в районі є 286 ліквідаторів аварії на ЧАЕС, 90 інвалідів, із них першої групи інвалідності це у нас 3 ліквідатори, один помер за цей рік, 18 ліквідаторів аварії другої групи, ну і третя група там більша частина. Другої категорії 186 осіб у нас чорнобильці, третій категорії 52 особи. Потерпілих від наслідків аварії на ЧАЕС, першої категорії це інваліди 25 осіб. Другої категорії 22 особи в екоюані, третій категорії переселенці 79 осіб.
Ще й досі українці не можуть сповна оцінити і осмислити наслідки фатального вибуху. Чорнобиль для нас – це 3 мільйони 300 тисяч чоловік. Серед них понад 1 мільйон дітей постраждали від катастрофи та її наслідків. Це понад 54 тисячі квадратних кілометрів території, що зазнала прямого радіаційного ураження. Це 160 тисяч людей із 129 населених пунктів, яким довелося залишити рідні домівки і переїхати в інші місця. Більше 350 тисяч людей брали безпосередню участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Чорнобиль став символом атомної небезпеки у світовому масштабі. Станом на кінець листопада всього менше половини сільгоспідприємств району повністю розрахувалися за оренду земельних паїв, за інформацією правління агропромислового розвитку Жашківської райдержадміністрації. По суті, часу до кінця року ще трохи є, і принаймні коштами виплатити буде не так уже й важко. А саме грішми люди, мовляв, беруть найчастіше. Коштами виплачено понад 60 мільйонів гривень, зерном на суму майже 15,5 мільйонів гривень, іншу продукцію понад 2 мільйона 100 тисяч, послуги складають 1 мільйон 800 тисяч гривень. Найвищі показники орендної плати у ПСП «Соколівка», ПСП «Відродження» село Вороне, ТОВ «Прогрес» село Нагірна, ТОВ «Березино» «Червоного кута», ТОВ «Сабадаш Агро», ТОВ «Кищенці» село Хижня, ТОВ «Безпечна» і ПСП «Добробут» із села Тинівка. Зберегти українську народну спадщину прагнуть учасники відділу соціально-побутової адаптації Жашківського територіального центру соціального обслуговування населення. Той факт, що в цю когорту входять лише жінки поважного віку, не став на заваді проведенню ними традиційно молодечих андріївських вечорниць. З-поміж найбільших зимових свят чи не найвеселішим та найочікуванішим був День Андрія, 13 грудня, коли за українським звичаєм сільська молодь збиралася в одній хаті на так званих «великих вечорницях», влаштовуючи там усілякі забави та гульбища. А учасники відділу соціально-побутової адаптації зійшлися на такі вечорниці у територіальний центр. Наш семінар «Мудрість віків» має ціль – вивчення традицій нашого народу. 13 грудня український народ відзначає прадавнє свято, яке називається святом Андрія Первозваного, який був християнським святим. Це свято ще називають Калита. За народними традиціями, звичаями та обрядами, в день цього святого вгадують майбутню долю, веселяться з надією на краще майбутнє, кусаючи калиту. Це був колись чудовий витвір людської фантазії. Нехай оживе одна із сторінок молодості наших предків. Нехай проростуть ці маленькі зерна доброти, щирості, надії та віри, якими посіємо сьогодні щедрим багатим урожаєм. Колоритно придбана кімната із не меншою національною родзинкою вдягнені жінки. Так у територіальному центрі відзначали андріївські вечорниці. Словом, усе як годиться, бо окрім того і випічка на столі з калитою на почесному місці. А почали свято із розповіді про християнське свято із язичницьким корінням. 13 грудня – цей день колись вважався днем пам'яті мученицької смерті одного із 12 апостолів Христових – Андрія Первозваного. Від 13 грудня і до Різдва періоду повороту сонця на весну найактивніше вдавалося до заклинань, завбачень майбутньої долі і ритуального кусання калити з такого обрядового коржа. Свято за традиціями наших предків – було, коли дівчата та хлопці сходилися до однієї хати і там проводили дійства. От з 12 на 13 в ніч ворожили. Найвеселіша частина андріївських вечорниць – обряд кусання калити. Зазвичай це роблять парубки, але за їх відсутності кусали її, скачучи на рогачах, жінки. Ще до півночі на Андрія розпочинався найтаємничіший звичай, якого так чекали дівчата – ворожіння.
Причому роблять це зазвичай не на картах, а на свічках, обручках, тваринах, їжі, всьому, що потрапить під руку. Звісно, учасники свята в терцентрі ночі не чекали, але також вирішили погадати насудженого. У жіночок поважного віку це вийшло досить кумедно. Дві ложки, якщо в них вони так гарно ви постукаєте, ми почуємо на вулиці, з якого кутка загавкає собака. Там буде ваша доля. Так гарно ними треба постукати. А тепер тихенько слухаємо, з якого кутка буде гавкати собака. Ніна, разом будемо держати їх. І які ж посиденьки без української пісні, яку до того ж так люблять учасники відділу соціально-побутової адаптації. Стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погуляй. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погуляй. Ой, я сам не піду і тебе не пущу. Бо ти мене, старенького, та й покинеш на біду. Бо ти мене, старенького, та й покинеш на біду. Усі присутні змогли поринути в атмосферу українського гуляння, хоч частково відчувши себе на народних вечорницях. Хоч сьогодні затихають наші вечорниці, не забудьте ви дорогу у нашій світлиці. Хай любов і щире слово душу вам зігріває. Пам'ятайте, вечорниці, ніч на Андрія. Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились і, здається, все пройшло. Ні, так просто не проходить. В серці струночка бренить. Про Андрію вечір спогад в нашім серці буде жити. Хоча свято вважається традиційно молодіжним, втім для учасниць дійства в терцентрі це не перепона. В душі, кажуть, завжди молоді. А головне, чого прагнули цього дня – згадати народні звичаї і, так би мовити, продовжити їм життя. Старі традиції, ми продовжуємо традиції своїх батьків, дідів. От, і передамо своїм внукам. От, щоб було все так, як колись було. В свої роки, пам'ятаю, закінчили школу, збиралися любого в хаті і гуляли цей праздник. От, дуже інтересно було. Тоді не було ні телевізорів, ні ноутбуків. Так ми збиралися і розвеселяли самі себе. Звичаї і традиції нашого народу завжди знаємо і завжди хочемо так, щоб вони йшли в люди. Даємо приклад молодшому поколінню. І хочемо так ось продовжуємо те, що робили колись діди, батьки наші. От. І хочемо таке розвеселитися, набратися такого наснаги такої на зиму, і бо там ще багато свят. І це була вся інформація випуску, а вже в найближчих програмах розкажемо про таке. Андріївські вечорниці влаштували у селі Тихий хутір. Черкаські посадовці перевіряли на готовність Жашківські аварійні бригади з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Для новообраних та переобраних сільських голів і секретарів сільрад провели семінар спеціалісти районної ради та райдержадміністрації. Засідання Центру координації допомоги учасникам АТО. Ставайте і ви героями наших програм. Повідомляйте нам про цікаві події чи неординарних талановитих людей зі свого оточення. Нехай новини у вашому житті будуть тільки позитивними. На все добре.